Вечір. З присутнім тут Степаном Хмаром ми неодноразово за останній час були то в Печерському суді, то в арбітражному суді, коли судили майданівців. Наша влада судила майданівців. І ми можемо з ним чітко підтвердити, що якщо влада хотіла відвести, то вона могла відвести з будь-яким навіть насильством, як це відбувалося в Печерському суді. Зараз вона не хотіла. Вона не хотіла, щоб Януковича допитали. Взагалі дивна ситуація, тому що в суді його могли допитувати, тобто ставити питання, а після того йому дали можливість прес-конференції, причому ретранслювали на всю Україну. Коли він сам хотів, про що хотів, про те і базікав. Чого ж злякалася влада? Враження, що, не дай Боже, щоб Янукович не сказав, з ким були переговори під час Майдану, по прізвищах. Про що вони домовлялись, коли вони домовлялись зробити спільний уряд, а була така домовленість, з майданівськими керівниками, з лідерами партії, спільний уряд в останні дні і представництво чи керівництво в обласних адміністраціях на Західній Україні. От цього бояться. В мене враження, що у нас не доходять до справжніх судів і справжньої правди. Нас підводять до думки, що винуватий один Янукович. Ви подивіться на це тупорило. Ну, він міг отим цим керувати? Ну, воно реально тупе. То не підводять до того, що винувати тільки беркутівці. Це вбивці безпосередні. Ви думаєте, вони могли все організовувати? То остання версія в фільмі Олівера Стоуна, що це тільки Льовочкін і Яценюк. Вони, безперечно, як Мефістофелі, та... Але чи були у них інструментарі? Натомість, подивіться, те, про що говорить Степан Хмара, що нас використали на Майдані, щоб один злочинний режим змінити на інший злочинний режим. Поміняти Януковича на аналогічного Порошенка. Яка структура це могла зробити? А от я вам скажу, по жодному з судів у нас не проходить Служба безпеки України. По жодному з судів. А я можу стверджувати, що в кожній з політичних партій є агентура СБУ, в більшості громадських організацій є агентура СБУ, і СБУ працювала на Майдані з обох боків. Ми на вашому каналі в ідейному виборі нещодавно розглядали вбивство Чорновола. Вбивство Чорновола передував розкол Руха. Так от СБУшники були, спецслужбісти, в обох уламках Руха. Тобто не була боротьба поганих з добрими. Ні, вони працюють на розкол, вони працюють на хаос. А якщо уявити, скільки в СБУ агентури ФСБ, то питання, хто ними керує. І отут останній факт, який я вам скажу. Я про це вже говорив. Мені цей факт розповів один з діючих генералів української армії, він і досі діє, в Криму, коли я був 9-10 березня 2014 року, щоб з намаганнями зупинити цей псевдореферендум. І він сказав, що він писав рапорт ще за часів Януковича, що Чорноморський флот Росії отримав потрійну дозу пального, що більше, ніж перед будь-якими змаганнями, за 2 місяці до Майдану. Що з центральних російських областей на Північний Кавказ, на Кубань, ближче до України, було переміщено 6 дивізій за 2 місяці до Майдану. Тоді питання, що ставить Степан Хмара, як нас всіх використали для того, щоб руками тупого Януковича і його вбивць поставити таку владу, яка буде тепер вигідна знову цьому Путіну. І от той, хто реально це робив, спецслужби, досі працюють в українських партіях, громадських організаціях. І поки ми їх не викриємо, не очистимо, не проведемо суди над цими спецслужбістами, повірте, все буде продовжуватись.